Дякую, Вадиме. Ми продовжуємо наш інформаційний марафон, організований провідними українськими телеканалами. Ми об'єдналися, аби ви знали правду про російську агресію проти України. Українські війська контратакують російських окупантів на околицях Харкова. Мужньо тримають оборону в інших регіонах. Про це щойно у зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави також подякував нашим західним сусідам за підтримку, особливо Польщі, за те, як вона приймає біженців. Вільні народи вільної країни. Вже 10-та доба нашої вітчизняної боротьби, щирої віри та цілодобової роботи. 10-та доба як один безкінечно довгий день. Одна безкінечно довга ніч, яка не дає відпочинку. Сьогодні субота. Субота – це слово на війні нічого майже не означає, як понеділок, або четвер, або будь-який інший день. Всі вони стали однаковими. Однаково захищаємо державу, однаково рятуємо людей. Країна не знає більше вихідних. Неважливо, що на годиннику, неважливо, що у календарі. І так до перемоги. Пізно вночі говорив з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном і з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Наша взаємодія постійна, наші розмови щоденні. Я безмірно вдячний кожному з них. Я безмірно вдячний Анджею за його рішучість та відданість нашій спільній справі – захисту людей. Вдячний дружині Анджея Агаті, друзі, яких я щиро вважаю друзями і щиро бажаю кожному. Нам вдалося не допустити гуманітарної кризи на кордоні. Вдалося організувати ситуацію так, щоб тисячі українських жінок і дітей отримали гідне ставлення. Ніхто не питає, якої вони національності, якої вони віри, скільки у них грошей. Фактично у нас більше немає кордону з Польщею, з дружньою Польщею, бо ми разом на стороні добра. Нам не до кордонів. Я впевнений, що вже скоро ми зможемо сказати нашим людям «повертайтеся». Повертайтеся з Польщі, з Румунії, Словаччини та усіх інших дружніх країн. Повертайтеся, бо загрози більше немає. Ми вже думаємо про майбутнє. Для всіх українців після війни, про те, як оживити наші міста, як відновити економіку. Я говорив з головою Світового банку Девідом Альпасом, виконавчим директором Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Маємо згоду між найбільшими фінансовими інституціями заради підтримки України. Вже є рішення про невідкладну допомогу і про десятки мільярдів доларів на відбудову України після війни. І це тільки перші рішення. Я підкреслюю це, тільки перші. Говорив з президентом Туреччини Ердоганом, говорив з лідерами Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, з президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем і президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Головна тема – членство в ЄС для України. Я вдячний європейцям, сотням тисяч людей у різних містах нашого континенту – Братислава, Вільнюс, Франкфурт, Ліон, Париж, Тбілісі, Прага – вони вчора вийшли на підтримку України, на підтримку Європи. Вони вийшли заради миру. Якнайшвидше. Я вдячний американцям, стійкій двопартійній більшості звичайних людей. Ми бачили опитування, ми бачили думку звичайних людей Америки, які підтримують звичайних людей України, які вимагають посилення санкцій проти Росії за агресію вже зараз, які підтримують закриття неба вже зараз, щоб врятувати життя наших людей. 74% американців за безпольотну зону. 74. Абсолютна більшість. Що ще потрібно для ухвалення рішення? Ми впевнені, схожий результат і в інших демократичних країнах. Збройні сили України хоробро тримають усі ключові напрями нашої оборони. Контратакують окупантів під Харковом, захищаючи місто. Тримають Миколаїв, Київ, тримають Чернігівщину, Сумщину, Донбас. Ми завдаємо окупантам таких втрат, які вони не бачили і найстрашнішому сні. Російська армія не вийшла на заплановані рубежі, але
вийшла майже на 10 тисяч убитих російських військових. 10 тисяч – це страшно. Це хлопці, 18-20 років, зовсім молоді, майже діти, солдати, яким навіть не змогли пояснити, за що вони йдуть воювати. За що і чому вони на чужій землі? 10 тисяч! Росія точно могла би дати цим своїм людям щось інше, крім смерті. Український народ чинить спротив і там, де окупантам вдалося пройти. На жаль, але ненадовго пройти. Я захоплююся кожним українцем, кожною українкою, які протестують, які бере національний прапор і показує російським військовим, що вони програють. Програють обов'язково, бо неможливо виграти у людей, які без зброї в руках зупиняють військову техніку, які відмовляються брати що завгодно із рук окупантів, яким складно, яким небезпечно, але вони не втрачають слово «гідність» і ніколи не втратять. На переговорах в Білорусі групи домовились про перший крок, щоб повернути хоча б 1% людяності від нормального рівня містам, які в оточенні, які знищують, які переживають найгірші дні. Гуманітарні коридори мають працювати сьогодні. Маріуполь і Волноваха, щоб врятувати людей, жінок особливо, дітей, людей старшого віку, щоб дати продукти харчування і ліки тим, хто залишається. Наша допомога, вона вже в дорозі. Усі, хто потребує допомоги, повинні мати змогу вийти, хто хоче. Усі, хто може захищати своє місто, повинні продовжувати боротьбу. Повинні. Бо якщо всі підуть, то чиє тоді буде це місто? Ми робимо все з нашого боку, щоб домовленість запрацювала. Це одне з головних завдань саме на сьогодні. Подивимось, чи можна піти далі у переговорному процесі. Молимося за наших військових, допомагаємо нашим цивільним, працюємо заради миру. Слава Україні! Війська загарбника продовжують цілеспрямовано знищувати мирних українців. У Ворзелі вони розстріляли авто з цивільними. Двоє загиблих, зокрема дитина. Ще четверо цивільних поранено. Окупанти цинічно цілили по машині з танкового кулемета. Загалом же від початку війни, за даними РНБО, через обстріли російських загарбників в Україні загинуло 28 дітей. Поранено 840. Російські фашисти підірвали залізничні колії біля Ірпеня, унеможлививши евакуацію з міста поїздами. Про це повідомив мер міста Олександр Маркушин і попросив тих, хто чекає на евакуацію, перейти з вокзалу Ірпеня до Новоірпінської траси. Звідти людей вивезуть автобусами. Від самого ранку загарбники знову вдарили по Сумщині. Авіаудару завдали по містечку Лебедин. Про жертв чи постраждалих поки невідомо. Від потужного вибуху в багатоповерхівках повилітали шибки. Частина міста без світла. Знищують окупанти і Охтирку. Відео обстрілів Білої церкви крилатими ракетами виклав у мережі мер міста Геннадій Дикий. Усе сталося сьогодні зранку. Авіаудар росіяни завдали по приватному сектору. Пошкоджено 20 будинків. Є постраждалі, повідомили у поліції. За попередніми даними, двоє поранені. Нині розшукують тих, хто під завалами. Мер міста просить людей не нехтувати сигналами тривоги і одразу бігти в укриття. Збройні сили України тримають рубежі на всіх напрямках і чинять опір російським окупантам, повідомили в командуванні сухопутних сил. А на окремих напрямках контратакують та змушують противника відступати з втратами. У Сумах зранку авіаудари не припиняються. Ворог руйнує житлові квартали та інфраструктурні об'єкти. На Житомирщині окупанти поцілили у завод. Російські окупанти завдають ударів по Чернігову, по житлових будинках. Оборонні бої тривають і в місті, і в області. На Київщині найгарячішим залишається Бучанський район. У Запорізькій області ситуація напружена, але серйозних воєнних конфліктів протягом ночі не було. У Харкові агресор вночі обстріляв житлові квартали. Про ситуацію у Харкові наша спеціальна кореспондентка Марія Малевська.
Гарит попала в этот дом. Підступно з неба Росія бомбардує Харків з літаків, знищуючи житловий сектор, пам'ятки архітектури, трансформаторні підстанції, депо, ринки, адмінбудівлі, гуртожитки та школи. Пробили нахуй етаж, вони. Найбільше бомбардувань, за даними рятувальників, за добу зазнали Салтівка, ХТЗ, нові будинки, Холодногора та центр. Загалом близько 40 будинків. Я посетив, зараз провідав наших ранених бійців. Наших ранених жителей. Могу вам сказати, вони держаться. Вони молодці. Вони герої. За 9 днів нищівної навали Росії лише на Харківщині загинули 188 людей, серед яких 5 дітей. Вцілілі шукають хліб, ліки, засоби гігієни, бракує найнеобхіднішого. Для нас головне, щоб якнайшвидше до людей ця гуманітарна допомога потрапила. Сьогодні Харківська область очікує на 20 залізничних вагонів та понад 20 фур з гуманітарною допомогою. Ми щодня поповнюємо запаси в наших логістичних центрах. Лише завчора до нас прийшло 10 вагонів залізничним шляхом із гуманітарною допомогою. Це продукти харчування, це ліки, це одяг, це побутова хімія. Сьогодні вперше ми відкрили по місту Харкову біля 10 централізованих пунктів видачі гуманітарної допомоги. Утім, містяни скаржаться, отримати гуманітарку вкрай складно. Діставшись під обстрілами до визначених адрес, вони побачили зачинені двері. Урядники працюють над логістикою і просять не вірити фейкам. Комунальні служби працюють під непреривним огнем, огнем врага, який розрушає наше жилье. І зараз я узнав, що від моєго імені розпространяються фейкові заявлення. Якоби мої друзі, мої сотрудники обзванивають людей і говорять, що Харкову і мені дали 72 часа на здачу. Повірте мені, це нагла лож. Ніхто ніколи не здасть город Харків. Про місто, яке ще донедавна вважали російськомовним, де і досі співають пісень російською, але вже в укриттях. Вірю в тебе, дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью хранила. Де навіть в'язні у СІЗО вивішують жовто-блакитний стяг. Ребятушки, там наверху Владимир Зеленський, обратите внимание на тюрми, конкретно харківський СІЗО 27. Якщо не відпускаєте, візьміть кровушки хоча б, вона там нужніє, ніж нам. Поэтому слава Україні. Місто, куди Росія прийшла звільняти російськомовне населення, напівоточений регіон, перемелює ворога немов м'ясорубка. А під горою яром долиною козаки йдуть. Про Харків, певен президент Зеленський, писатимуть у підручниках історії, як про місто, яке серед інших витримало найстрашнішу навалу з часів Другої світової війни. Місто, де триває 10-й день геноциду. Душо й тіло ми положим за нашу свободу. В Україні розпочався перший етап евакуації людей із заблокованих населених пунктів. Із 9-ї ранку російські окупанти пообіцяли розпочати режим тиші. Тим часом українська сторона, зокрема Донецька військово-цивільна адміністрація, почала оповіщення населення до доправлення до місць збору, а це на центральну площу Маріуполя та Волновахи. Під час евакуації на маріупольському напрямку планують вивезти біля 200 тисяч людей. Гуманітарний коридор пролягає через Маріуполь, Нікольське, Розівку, Більмак, Пологи, Оріхів, Запоріжжя. Другий евакуаційний напрямок проїде через Волноваху, Валер'янівку, Новоандріївку, Кирилівку, Вугледар, Покровськ, Запоріжжя. Планують вивезти 15 тисяч жінок та дітей. Червоний хрест забезпечує гарантію режиму припинення вогню. Червоний хрест буде присутнім і буде на чолі колони, яка буде рухатись за вказаними маршрутами. Окрім цього, у цих напрямках відбудеться завезення гуманітарних вантажів, харчів та медикаментів для тих людей, які залишаються.
Але наші військові фіксують, що в районі проведення евакуації російські війська використовують режим тиші для просування вперед. Наш інформаційний марафон триває. Далі продовжить мій колега Вадим Карп'як.